Для України цей документ важливий насамперед через обмеження проти морських газопроводів Північний потік-2 та турецький потік. Ними Росія прагне обійти українську газотранспортну систему. Але тепер завершення цього будівництва під великим питанням. Швейцарська компанія Ол Сіс вже повідомила призупинила участь у будівництві північного потоку потоку-2» через набуття чинності закону про оборонний бюджет США. Деталі енергетичної допомоги за океану Олексій Савіцький розповість. Уже майже завершені морські газопроводи Газпрому ризикують перетворитися на безнадійні довгобуди. США запровадили санкції проти компаній, причетних до будівництва північного потоку. потоку-2» та турецького потоку. Саме завдяки цим газогонам Москва хотіла обійти українську ГТС. Та на заваді таким планом стали американські санкції. Вони поширюються на всі судна, котрі беруть участь у прокладці труб обох потоків серед обмежень, заморожування майна та активів власників суден на території США, а також унулюваль американських віз для співробітників підсанкційних компаній. Йдеться про компанії, які мають технології прокладання труб на великій глибині. Таких компаній у всьому світі лише 5-6. і вони будуть змушені обирати або негайно зупинити роботу над цими проектами, або продовжити прокладати трубопроводи і опинитися під санкціями США. для західних компаній такі обмеження рівноцінні банкрутству. Тож між бізнесом із Росією чи США вони оберуть саме американців, переконані фахівці. А власних судені технологій для прокладки труб на. А глибоководі Газпром немає. Відтак завершити потоки самотужки, росіяни не зможуть. Ми впевнені, що коли закон не бере чинності, компанії, які наразі. Постачають, надають ці кораблі та технології. Вони вийдуть з проекту. «Газпрома» немає власних власної техніки, яка дозволить завершити будівництво цього газопроводу. Санкції зупиняють будівництво сумнозвісних потоків практично на фініші. Без них трубопроводи могли б запрацювати вже на початку наступного року, і це неабияк зашкодило переговорному процесу про новий транзитний контракт через Україну. Але за нових умов Газпром не встигне перевести весь обсяг транзиту на морські трубопроводи. і буде змушений домовлятися Тися з Україною, тож Київ отримує шанс захистити свої національні інтереси. Санкції США – це дієвий механізм стримування агресії Кремля, і ми дуже вдячні нашим американським партнерам. Без обхідних газопроводів Росія фізично не зможе обійтися без української ГТС. Отже, це підвищує шанси укласти справедливий контракт на транзит газу до ЄС. Нову довгострокову угоду Київ сподівається підписати до кінця цього року. Бо дія чинного контракту завершується 31 грудня. Олексій Савіцький, факти ICTV.